Добрый вечер, Слава Утич. Сегодня мы продолжаем наш проект. Руководители коммунальных предприятий нашего города отчитываются за прошлый год в рамках отчета мэра, который мы наверняка увидим с вами в марте. Итак, у нас сегодня в гостях директор коммунального предприятия Агентства регионального развития Арина Старовойтова. Итак, Арина, что было хорошего сделано вашим предприятием в 2020-м? Добрий день всім. Дуже вдячна за те, що запросили і дали таку можливість зробити короткий звіт перед славутичанами. Так, якщо вийде не короткий звіт, якщо не вийде в мене освітити, розказати про все детально, я запрошую одразу славутичан завітати на наш офіційний вебсайт, у якого є багато дуже додатків: Facebook, Instagram, Telegram, Viber групи працюють для наших орендарів. І там можна ознайомитися про діяльність підприємства. Є всі звіти за всі періоди в розділі «Документи» і в розділі новини. Завжди у нас є свіжі актуальні новини, ви зможете подивитися, ознайомитися. Агентство засновано у 2014 році шляхом злиття трьох підприємств. І з тих часів дуже багато, так скажемо, води вибігло, змінилося багато умов, і мета, місія, завдання підприємства дуже змінилися. І загалом збільшився колектив, і змінилася взагалі структура. І нині КП АРР, КП Агентство регіонального розвитку – це майданчик для співпраці влади, громади, бізнесу. І місія наша – це об'єднати зусилля влади, бізнесу, громади для забезпечення розвитку території міста і Славутицького регіону. Ми так його сміливо називаємо. Тобто, наша, якщо коротко, то наша мета – взаємодіяти заради розвитку. Основними такими завданнями, можу коротко перелічити, це формування інвестиційної привабливості міста, регіону, надання в оренду експлуатація комунального нерухомого майна, сприяння діалогу влади, громади. В нас також працює бюро технічної інвентаризації, а отже це завдання технічна інвентаризація майна і виготовлення технічної документації, забезпечення функціонування системи енергоменеджменту, промоція міста, розвиток муніципального туризму, проєктний менеджмент. Тобто ви бачите, скільки багато завдань, а в нас працює невеликий колектив. Нас лише 27, і ми працюємо як єдиний механізм на абсолютно в чотирьох різних напрямках. Я ще раз повторюся, основні такі напрямки, щоб ми всі розуміли, що багато завдань перед нами стоїть. Так? Отже, ми передаємо в оренду комунальне майно і забезпечуємо його експлуатацію. Нині на балансі агентства 21 об'єкт. Ми надаємо послуги з проведення технічної інвентаризації. Щорічно нам інвентаризується близько 100 об'єктів. Ми ведемо роботу з енергоефективності і проводимо енергообстеження. Сьогодні нами ведеться моніторинг 31 муніципальної будівлі. І ми сприяємо сталому економічному розвитку міста регіону. Працює в нас як окремий підрозділ Офіс підтримки громадських ініціатив. І якраз в 2020 році в нас відкрито туристично-інформаційний центр міста. Як ви розумієте, директорка – це не головне. Я призначена на посаду за контрактом в 2017 році. Головне – це наша команда. Це абсолютно професійні люди, як я сказала, нас 27. Потужна. Я дуже дякую кожному, хто зі мною працює в команді. Це дійсно професіонали, які мають різний стаж роботи. Ми шуткуємо і порахували наш середній вік наших працівників. Це стільки, скільки Славутичу. 34. От наш середній вік. І всіх, мабуть, цікавить наша середня заробітна плата за 20-й рік. Я думаю, що всім цікаво. Так. За 20-й рік це 9 тисяч гривень. Я дивилася середню заробітну плату по місту і по іншим комунальним підприємствам. Ми, так скажемо, не в лідерах і не пасемо задніх. Це нормальна заробітна плата. Мабуть, всіх цікавлять доходи підприємства. Так, це за 20-й рік це 9 мільйонів 200 тисяч гривень. Чистий дохід від орендної плати, зокрема, 5 мільйонів 140 тисяч гривень. І тут інші доходи.
шкоди, за наші послуги, за відшкодування витрат орендодавця. Що цікавить, на що ж ми витратили ці кошти, а це нормальні кошти, як для міського підприємства. Перше, це зарплата персоналу, це майже 3 мільйони гривень. Далі на другому місці, на жаль, лідирують наші теплоносії, це витрати на теплову енергію 1 148 000 гривень. Далі електроенергія, водопостачання, вивіз сміття і так далі. Наприклад, така цифра на стратегічний розвиток, зокрема на виготовлення різних продукцій промоційної, веб-сайти, утримання і так далі, тобто на таку промоцію міста, в середньому от ми порахували 300 тисяч гривень ми витратили за 20-й рік. Важливо тут сказати, на що ще, чим ми дуже пишаємося, що ми сплачуємо податки до бюджетів різних рівнів. В 2020 році за 12 місяців це було 2 мільйони 805 тисяч гривень ми сплатили податків. Зокрема, до місцевого бюджету це майже 600 тисяч гривень. Ну і ясно, що тут ми підприємство, яке сплачує ПДВ, це 1 320 000 гривень, єдиний соціальний внесок 637 тисяч, ну і так далі. Ви розумієте, що ми працюємо офіційно, даємо всю звітність. До речі, я хочу сказати, що попередній аналіз фінансово-господарської діяльності нашого підприємства каже нам про те, що підприємство у 2020 році є прибутковим, платоспроможним і ліквідним. Основним джерелом формування бюджету нашого підприємства є господарська діяльність, яку підприємство здійснює за рахунок надходження коштів від здачі в оренду комунального майна. Це основний наш, скажімо, джерело доходу. Я повторюся, що 21 об'єкт у нас на балансі, діє всього нині 293 договори. І унікальних орендарів сьогодні 138. Ми дуже пишаємося, дякуємо кожному нашому клієнту. Загальна площа сьогодні, що передана в оренду, це 46 894 квадратних метри. Відповідно до сформованого переліку першого типу об'єктів, які знаходяться на балансі і щодо яких прийнято рішення про передачу в оренду відповідно до нового закону, а іншими словами простими, ще не здані в оренду площі, це 22 495 квадратних метрів, з них площа автостоянок 16 632 квадратних метра. Про що це нам говорить? Говорить про те, що наявні ще площі, які можуть бути здані в оренду. Я хочу зосередити увагу всіх, що ми за прозору оренду, і лише в жовтні 2020 року ми розпочали таке довгоочікуване впровадження нового закону про закону України про оренду державного та комунального майна. Вступив цей закон в дію у лютому 2020 року, уявіть собі, з лютого по жовтень ми взагалі не могли передавати в оренду майно, тому що ми чекали імплементацію, чекали всіх підзаконних актів, документів, щоб розпочати цю діяльність через майданчик Прозоро. Тобто, треба нам знати всім, хто хоче сьогодні взяти в оренду площу, він користується тільки майданчиком Прозоро. Всіх цікавить середня вартість оренди. Так, сьогодні середня вартість оренди в місяць складає 55 гривень. Об'єкт, він оцінюється в залежності від того, в якому він стані, де він розташовується. От, наприклад, в центрі міста це може бути 55 гривень з ПДВ для старту, да? А на периферії це може бути 40 гривень. З останнього, те, що вже можу пишатися, да, якби і принести також приклади ринкової вартості, це буде, наприклад, в Мінську 10 гривень за квадратний метр. Так, це третій етап аукціону, це вже останній етап аукціону. А може бути в тому ж Мінську 27 гривень за квадратний метр. Тобто це залежить від поверху, від наскільки приміщення цікаве. Тобто це ринок і це ринкова вартість. Нормально Славутич виглядає на фоні там регіону, але є проблема – це висока вартість експлуатаційних послуг. Тобто тепло, електрика, вода – ну це вже від нас, від КПРР, це не залежить. Це вартість, яку встановлюємо не ми,
А другі є комунальні підприємства? Так, а інші комунальні або держава. Я хочу ще сказати, що, на жаль, от ті площі, які залишаються вільними, а це, я сказала, 18-20%, ми як підприємство беремо на себе сплату за тепло. За 20-й рік ми сплатили за експлуатацію таких площ 620 тисяч гривень. Відповідно до рішення Славутицької міської ради, яке приймається кожного року, нам дається пропорція, депутати приймають пропорцію, що в якій кількості, в якій пропорції, да, ми можемо витратити на зарплатню, не відшкодовані наші площі там і так далі. От було прийнято рішення на покращення, на капітальні ремонти було виділено нам, ми могли витратити 15% від нашого доходу. Ми витратили на сьогодні менше, це у гривнях складає 319 тисяч гривень. Ми закумулювали ці кошти для того, щоб витратити їх у 2021 році на більш такі потужні замітні проекти. Якщо говоримо про плани на 2021 рік, наприклад, в будівлі Мінську ми плануємо зробити пандус. Це був важкий рік, 20-й рік, ми знаємо, що це був карантин. І от 86 орендарів, пам'ятаєте, я вам казала, унікальних орендарів, 138, да? От з 138 орендарів, 86 орендарів отримали знижку, їх звільнено від сплати за оренду комунального майна за рішенням, знову ж таки, Славутицької міської ради, на загальну суму 266 тисяч гривень вони отримали знижку. І потім уже, я дуже дякую, і сама була одним з ініціаторів, щоб ця знижка все-таки пройшла, писала листи відповідні і брала участь в таких нарадах, де ми це обговорювали, яку знижку ми можемо дати. То от уже карантин вихідного дня і локдаун 21-го року орієнтовно таку знижку отримують на суму 100 тисяч гривень. Тому що ми керуємося тільки законами, є постанови відповідні Кабінету міністрів, по яким прописані ті, скажем, суб'єкти підприємницької діяльності, яким будуть мати право на таку знижку. Хочу сказати ще про проблеми. У нас, на жаль, є орендарі-боржники. Ми пробуємо в такому досудовому порядку врегулювати справи. 45 претензій написано. Ми запровадили таке СМС-розсилку нашим боржникам. Але, на жаль, у нас сьогодні дві судові справи знаходяться на розгляді, і за 20-й рік у нас одне позитивне. Ми виграли суд з нашим боржником, і є ухвала про стягнення заборгованості і розірвання договору. Загалом 65 наказів судових знаходиться в ДВС, ВДВС, да, на виконанні. Ну, є певна сума заборгованості. Так, я скажу, що боротьба триває, але ми розуміємо, що 20-й рік був важкий. Дуже важкий, і ми розуміємо, підприємців, взагалі бізнес став і не працює. Це дуже важко, да? Тим більше в такому малому місті, де ми всі один від одного залежимо, і місто недоотримало податків і так далі. Тому я думаю, що ми якби знаходимо порозуміння в цьому питанні, да, профілактичну роботу ведемо. Якщо говоримо про стратегічний розвиток, то за 20-й рік проведено нами 127 заходів, надано 248 консультацій, і загальна кількість відвідувачів, учасників наших заходів, які ми провели, це майже 2 тисячі осіб. Да, команда агентства взяла участь у розробці проєкту стратегії розвитку міста до 25-го року. Це сьогодні всіх цікавить. Документ ґрунтовний, документ потребує подальшої підготовки, оформлення презентаційного. Уже в 21-му році ми почали остаточна така фіналізація з новим складом Славутицької міської ради. Депутати беруть, активно долучаються, надають свої пропозиції. Тому основні напрямки – це, звісно, безпека, розвиток, це ЖКХ. Так? Я тільки словичанам хочу подякувати, які долучалися, брали участь в анкетуванні, давали свої коментарі. Була така жвава, ну, справжня робота, як завжди це в Славутичі буває, коли наша громада
рада, їй все цікаво і вони долучаються активно. Хочу похизуватися, похвастатися нашою роботою. Ми виграли в цьому році кращі практики місцевого самоврядування. Місто 3 роки поспіль подавало за останні, тому що агентство було визначено як відповідальним, да, ті, які ми готували цю проєктну заявку. Ми подавалися кожного разу з різними ідеями, але от нарешті ми виграли. І ми не просто виграли, ми вибороли головний приз в конкурсі «Кращі практики». І ви знаєте, що завдяки це відбулося завдяки нашим постійним партнерам, це енергокооператив «Сонячне місто». «Сонячне місто», ми пишаємося цією співпрацею, це наш інвестор міський, так, і це перший диплом першого ступеня в номінації формування безпечного, комфортного, привабливого життєвого середовища. Було 168 заявок, а Славутич вибрав перше місце. Ну, всіх цікавить мала культурна столиця, звісно. Так, у мене дуже запитання. Дійсно, в 20-му році і команда агентства, і в першу чергу команда відділу культури національності та релігії взяла участь у написанні і поданні цієї проєктної заявки. Це було вперше в Україні. Україна сьогодні запозичує досвід, європейський досвід проведення таких конкурсів. І ми взагалі-то плануємо, ми претендуємо далі на європейську столицю культури, так? Ну, ми такі завжди амбітні. У 21-му році відбудеться низка культурних, розважальних, туристичних подій, в тому числі за участі славутичан, і близько 10 мільйонів гривень залишиться у місті. Ось що від цього проєкту славутичанам. Тобто ми розуміємо, що до нас їдуть гості. Це працює повністю індустрія гостинності. Готелі, хостели, кав'ярні, розваги, різні, скажімо, бізнеси креативні. Це може бути і виготовлення сувенірної продукції і так далі. Не буду до дрібниць. Хочу сказати, що 4 підпроекти в цій загальній ініціативі, і ми починаємо з Дня міста. День міста, арт-резиденція. Далі в серпні наш Сезам архітектурний, це архітектори приїздять до нас, так, це 200 архітекторів з 50 країн світу. Далі у нас в вересні наш улюблений фестиваль «Золота осінь Славутича» піднімається на інший рівень з класним новим змістом, так, і завершує програму в жовтні. Це наш з вами, Олександр Олексійович, улюблений фестиваль Golden Fest. І для нашого третього віку. 4 ініціативи. Ми плануємо, команда проєкту планує між цими подіями ще якісь там цікаві моменти для славутичан, для наших гостей. Головне – це сьогодні піар. Увага до міста і наш такий класний імідж і потужний такий статус малої культурної столиці. Я хочу сказати славутичанам, культура, вона в першу чергу в нашому ставленні, так, до цього. Як ми підтримуємо це? Це сьогодні культура, розуміння, що якщо в місті щось відбувається, це будуть класні концерти, то треба, щоб ми взяли свою родину, свого чоловіка, своїх дітей і прийшли, взяли участь в цій поділі, розважилися разом усім і показали, що ми дружне місто, ми дійсно культурна столиця і нам все це цікаво. Я би хотіла подякувати нашим партнерам. Ми другий рік працюємо разом з Любичем і Михайлом Коцюбинським, з громадами цими, за проєктом Європейського Союзу, да, за грантовим проєктом «Славутич – драйвер економіки регіону», коротка назва. І за 2 роки налагоджені дійсно дружні, класні стосунки. І зараз, незважаючи на те, що в одній з громад змінилося керівництво, ми одразу ж налагодили контакт, і співпраця наша продовжується. І як ми це побачимо, це в першу чергу це наш інвестиційний веб-портал, це «Славутич – Чернігівський регіон». Він поступово набирає популярність. От я сьогодні вам принесла наш інвестиційний паспорт. Він 2 мовами зроблений. Він є в електронному варіанті. На цьому сайті є також каталог всіх наших підприємств і так далі. Але головне, на цьому сайті є вся інформація 2 мовами про наших партнерів. Тобто можна подивитися, які підприємства, які підприємці, чим дихають сусідні громади, не дивлячись на те, що ми сьогодні в Київському регіоні, ми активно співпрацюємо з Чернігівським регіоном. Я би хотіла
і ще на чому для бізнесу акцент зробити, що ми дуже постаралися і завдяки, в тому числі і проєкту нашому, так, і завдяки нашому ентузіазму ми сьогодні проводимо безліч таких класних, цікавих заходів. Це і конференції, і бізнес-сніданки, і дискусійні клуби. Взагалі в цьому році, в 20-му, що минув, була наша перша спроба, коли ми зібрали тільки малодосвідчених підприємців. Наше підприємство зробило окрему сторіночку «Купуй Славутичі», так? Тобто ми проводимо постійний збір інформації, порядковуємо інформацію, а під час карантину ми зробили «Купуй Славутичі» онлайн. Тобто на нашому сайті, на сайті агентства, окремий такий каталог, де можна було знайти всю інформацію, як зробити, наприклад, доставку собі додому під час карантину. Завершую про два наших підрозділи. Ви всі прекрасно знаєте офіс підтримки громадських ініціатив. Це, крім того, що приміщення, яке надає можливості, де можна зібратися, є технічні можливості, є в нас завжди кава, ми завжди раді бачити наших громадських активістів, громадські організації. Я хочу відмітити, що такий потужний проєкт і за 20-й рік, і взагалі за попередні роки, це наш супровід інформаційний бюджету участі. Надаються консультації, проводяться фасилітація авторів, тобто підтримка така від написання, від ідеї до написання проєктної заявки. А в нас працює 86 кіноклуб. Ми не можемо забути наш гарний фестиваль 86. І ми проводимо в умовах карантину, він працює онлайн. Тобто в нас є домовленість з всеукраїнською мережею кіноклубів, і ми працюємо онлайн на окремому сайті. Наші учасники можуть переглядати це кіно. І в 20-му році ще одне наше досягнення – це туристично-інформаційний центр. Всіх цікавить туризм. Я бачу зацікавленість і в містян. Вони вже розуміють, що місто поступово має перевинаходити себе, і цей процес триває. Нам потрібно бігти, щоб не залишатися на місці. Нам потрібно не просто йти, нам потрібно бігти, дуже швидко бігти в напрямку туризму. Тим більше, що в Україні зараз це така популярний напрямок розвитку економічного. Я б сказала, що це банальний вибір. Всі громади вибирають туризм для свого економічного розвитку. І ми вибрали. Але нам сам Бог велів, тому що ми знаходимося біля такого цікавого туристичного об'єкту, як Чорнобильська атомна електростанція і сам Чорнобиль, і взагалі Чорнобильська зона відчуження. Але чому сам Бог велів? Тому що ми сьогодні є предметом зацікавлення для архітектурної спільноти. Це ми говоримо для всіх наших партнерів, що Славутич – це місто, музей під відкритим небом. Це сьогодні 8 архітектурних проєктів, які викликають зацікавлення не лише туристів, а науковців, практиків архітектури, урбаністів, дослідників. І ми тому проводимо тут різні конференції, фестивалі, наукові практикуми, воркшопи. Співпрацюємо з різними країнами сьогодні світу. І нам в 2020 році вдалося провести офлайн. В лютому це якраз було, в лютому перший такий дводенний промо-тур для гідів. Ми провели успішно, 45 було учасників і маємо класний такий відгук. На минулому тижні ми раді були презентувати уже наш веб-сайт туристичного центру visitslavutich.com. Завітайте, він працює ще в тестовому режимі, ви можете надавати свої пропозиції, ми відкриті для цього. Давайте скажемо пару слов о перспективах. Надеемся, что он не будет такой пандемийный, что есть определенное снижение, и количество заболеваний меньше, и предприниматели, ну, в общем-то, уже начинают постепенно работать. Вот ваши планы на 2021 год. Три приоритеты на 2021 рік. Пошук нових інвестиційних рішень. Ми плануємо провести перший інвестиційний форум і інвестиційний тур. В першу чергу це буде пов'язано з бізнес-парком Славутич. Я сьогодні лише хочу сказати, що ми отримали в місті цікавий об'єкт, з яким потрібно нам ще буде попрацювати і провести потужну промоційну кампанію, чим ми будемо і займатися, і вже почали це активно до цього готуватися. Далі, пріоритет – підвищення туристичного потенціалу дестинації Славутич, Чорнобиль, Чернігівський регіон. Тобто ми об'єднуємо як ідею,
ідея, як ідею, не тільки Чорнобиль і Славутич, як два цікавих об'єкти, про які я вам сказала. Ми говоримо сьогодні про Чернігівський регіон. Це Любецька громада, це Михайло-Коцюбинська громада, там також є туристичні ресурси. І ми сьогодні подаємо активно з двох боків, і ми, і вони, різні проєктні заявки, щоб отримати грантову допомогу і розвинути саме туристичну дестинацію. І третій пріоритет – це підтримка креативного сектору економіки міста Малої культурної столиці України. Тобто ми продовжуємо. У нас відбудеться міжнародна конференція «Інудеко», це буде вже шоста. Це буде хакатон «Місто нових ідей», це вже буде п'ятий хакатон. Ми плануємо бізнес-клуб за участі топового українського підприємця. Тобто ми хочемо привести в Славутич когось такого цікавого для нашого бізнесу, який би надихнув наших підприємців, і поговорити в такому професійному колі про ці виклики, бізнесові виклики, які сьогодні є. Окремою подією – відкриття туристичного сезону. Сьогодні це, Славутичі, цього немає. Ми плануємо зробити як презентацію туристичного нашого центру. Я дуже дякую нашим депутатам, які підтримують цю ідею. Можливо, не завжди там надають грошей, але то таке, головне, принципова згода, що депутатський склад сьогодні розуміє, що це може бути напрямком. І туристичний центр відкриється в будівлі кіноконцертного комплексу під баштою, пам'ятаємо, там цікаве таке приміщення, центр міста. І от там буде така якась подія з відкриттям туристичного сезону. Наче я все сказала і готова дати вам відповіді на запитання. Ну, деякі запитання ви вже відповіли. В частності, Славутич – мала столиця України. Я так розумію, що славутичани поняли, в чому ваше участь, в чому наш інтерес в цьому проєкті. Ну, частично ви вже відповіли навіть на вопрос о часті грошей, получена від оренди приміщень, в яку тратить АРР на собственні нужди, теж фактично відповіли. От далі, смотрите, проводяться ли конкурси для починаючих підприємців і де о них можна узнати? Два сьогодні існує конкурси. Про один з конкурсів вам розкаже детально, я знаю, що у вас є план зустрітися з директором Славутицького фонду підтримки підприємництва. І пані Оксана, вона вам розкаже детально. Я лише працювала в журі конкурсу. Це конкурс на надання поворотної фінансової допомоги на інноваційну бізнес-ідею. Конкурс відбувся, залишилися ще кошти, які ми готові дати на конкурсній основі. Головний принцип в тому конкурсі – це інноваційна бізнес-ідея. А другий конкурс, який ми проводимо уже в цьому році, це буде третій, це бізнес-змагання. Там призовий фонд у нас був доволі гарний, як для людей, молодих людей до 18 років. Тобто це конкурс для учнів. І вони мають подати свою бізнес-ідею, яку захистити мають. І в цьому році це буде, на жаль, в режимі онлайн. І далі хакатон, який ми проводимо також з призовим фондом в рамках конференції. Там наші команди, які приїздять з різних міст, вони пропонують ідеї рішення саме для Славутича. І там також є призовий фонд. Тому, якщо вас цікавлять такі конкурси, ви заходите на веб-сайт агентства, дивитеся, останнє навіть можете подивитися в розділі «Новини» або в спеціальному розділі там для підприємців. Ви можете завантажити собі умови і взяти участь. Очереди в бізнес-парк поки немає, але ви розказали, що ви працюєте в цьому направлінні. Є така банальна, така розхожа фраза – бізнес полюбляє тишу. Знаєте, або гроші люблять тишу. І бізнес, і гроші. Так. Вони оба люблять тишу. Є зацікавлення. Зацікавлення поступають у вигляді, а дайте нам, будь ласка, план технічний, як розташується приміщення, скільки буде коштувати оренда і так далі. Запитання ці поступають, вони впродовж півроку останніх активні. Коли ленточку будемо перерізати? План є на початку квітня. Головне славутичанам і взагалі
нам всім з вами бути не просто диванними активістами і задавати питання, і робити коментарі, а головне – діяти. Итак, ми сьогодні внимательно послушали, достатньо довго, агентство регіонального розвитку. З нами говорив директор Аліна Старовойтова. Тема отчета продолжается. В течение недели 2-3 коммунальные предприятия будут отчитываться здесь. Арине, спасибо большое. Спасибо за внимание. Я дуже дякую вам.